козацькі традиції фізичного виховання та загартування. Поговоримо з нашим гостем Олексою Косенком, президентом Київської федерації СПАС. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Доброго ранку. Студії. Доброго ранку. Настрій? Чудово. Пропоную одразу перейти до ось такого питання. За часів Київської Русі, да, дітей ще з маличку, там 7 років, вже навчали управлятися списом, там їздити верхи. Як ситуація ось зараз, у 2018 році, чи взагалі навчають дітей ось таким речам, да, наприклад, там і бойовому мистецтву, і взагалі, чи безпечно це? Чи погоджуються батьки віддавати своїх дітей на такі речі? Ну, на сьогоднішній день ми, основна наша діяльність, ми викладаємо для дітей, готуємо дітей до змагань, називається «Український рукопис СПАС». Це сучасний вид спорту. І основна наша діяльність пов'язана з тим, що ми тренуємо дітей і дорослих. Але навколо цього ми намагаємося різноманітно розвивати дітей і якісь традиційні види діяльності теж для них вводити. Наприклад, старовинні наші види боротьби на поясах, навхрест ми теж включаємо в програму. Гуртовий бій, лава на лаву. По можливості, у кого з тренерів є якісь інші доступ там для тирів, то може і стрільба з лука бути, і виїздка на конях, або гарцювання на конях. Тобто намагаємося урізноманітнити, щоб розвивати різнопланово дітей. А якого віку діти у вас займаються? Особисто у мене діти від 4 років займаються. Від 4 років вже починаються. Ну, теж у кожного... Чотирочки маленькі приходять, маленькі козачки. А що вони 4 роки вже там готові робити чи вміють? Ну, 4 роки – це підготовчі групи, да, особливо так нічим бойовим вони не займаються. Це більше така загальна фізична підготовка, гімнастика, робота з координацією. Ми їх готуємо для того, щоб там вже з 8 років по спорту їх розвивати. Цікаво. Дуже цікаво. Ви розповідаєте, в мене одразу такі картинки, ніби історичних фільмів, там, де дорослі ще козаки готують. Маленькі козачата. Да, я прям дивлюсь так картинками, ніби якесь фільм малюжного. Ну, зрозуміло, що передача від старших до молодших. Класно. А ось, ви розвиваєте ось такі фізичні, да, здібності, фізичні навички. А що стосується духовного світу? Бойовий дух. Зрозуміло, що в першу чергу бойове мистецтво – це зброя. Тому для того, щоб передавати його, то треба, щоб людина була морально-етично готова. Тому що ти даєш зброю, і потім ти відповідаєш за те, як вона буде її використовувати. Тому, відповідно, обов'язковим є моментом – це виховання загальних людських якостей і розуміння, усвідомлення того, що ти робиш. Тобто тут має бути певна філософія і, взагалі, які принципи зараз, скажімо так, сповідують сьогоднішні козаки і що прививають дітям? Ну ось так, до речі, цікаво про принципи, тому що чи відрізняються вони взагалі від, наприклад, не козацьких, да, там, думаю, таких? Так. Ну, головною, ми є національним видом спорту і національним бойовим мистецтвом, і головною метою є виховання патріотизму, да, тому що у нас в деяких видах були з цим проблеми, і звідти виник рух тітушок. Тому, відповідно, це саме головне, тому що це сильні люди, ті, що можуть комусь зашкодити і можуть діяти проти суспільства. Тому, відповідно, в першу чергу, це патріотизм і любов до ближнього, тому що, щоб не нашкодили. Тобто, все ж таки, головне – це духовна сторона виховання патріотизму, ось цих всіх якостей, так? Так. В першу чергу. Ну, це так, це основне. А ось дивіться, в українському епосі богатирями були не лише чоловіки, а й жінки. Чи популярно зараз серед дівчаток практики козацького звичаю? Приходять дівчата? Серед дівчат, звісно, менше, але дівчата приходять, так. А з якого віку дівчата приходять? Так само. Це залежить, деякі групи є, то такого віку і приходять дівчата. Ну, переважно приходять або дуже маленькі, або вже там такі підлітки. Середнього віку дуже мало. А ось, що стосується таких народних гулянь, да, прийнято, що ось під час там народних гулянь
завжди якісь там ігри на витримку, на силу. А ось які ось заходи такого плану зараз проводять для молоді і в такому, знову ж таки, козацькому руслі? От є якісь такі івенти? Так, ну, раніше получалось так, що свята загалом тривали досить довго, могли бути цілий день, кілька днів. І під час цих свят дуже багато, для молоді було багато ігор. І, в принципі, те, що ми зараз називаємо там як Олімпійські ігри, да, такого плану навіть місцеві і маленькі громади, і великі громади проводили. І фактично там було багато ігор, які по суті були бойовими мистецтвами за спрощеними правилами. От і сьогодні ми, ну, відповідними є і змагання, але і ми ближче до народних гулянь проводимо деякі заходи. І там включаємо теж багато ігор на видів народної боротьби, таких от гулянь. Ну, ось от конкретніше про саме бойове мистецтво Спасу. Що воно в себе включає, що воно таке по суті? Щоб ми всі розуміли, і хто нас дивиться прямо зараз. Бойове мистецтво – це досить широка система, тому що бойове мистецтво полягає в тому, щоб розвинути загалом гармонійну особистість. От. Воно включає український рукопаш «Спас» як вид спорту. Так само ми підключаємо інші види народні боротьби – навхрест, на поясах, бій лава на лаву гуртовий. І так само от, кінну справу, стрільбу з лука, тобто всі інші види діяльності, які пов'язані загалом з воїнською культурою українською. Тобто це таки у вас всеукраїнський осередок тут в Києві, чи це ось чисто от київська історія? Загалом у нас всеукраїнська організація, да. А ми Київська Федерація є представником всеукраїнської структури. Ось ви на початку згадували про те, що насправді це все традиція, яка передається від старших до молодших, да, ось через досвід. То ось скажіть, будь ласка, про вагу, да, про взагалі про значення авторитету старших для молодшого покоління. Ну, так як старші є... Ну, наприклад, молодше покоління, зазвичай, таке от воно, да, в сучасному світі, таке незалежне, відчуває повну свободу, не любить підпорядковуватися. От як в даному випадку? Як ви виховуєте вихованців, як ви до них ставитесь? Ви їм як наставник, ще як друг? Ну, мій принцип роботи, я намагаюся бути другом. Тобто я їх не для того, щоб їх не примушувати, а для того, щоб вони самі хотіли. Тому що якщо вони хочуть, то вони більше викладаються, ніж від них, коли вимагаєш. Тобто такої ієрархії, там, що там я старший, ви молодший, тому слухайте тільки мене, то жорсткі методи там покарання. Ні, ну для певної організації навчального процесу вони вимушені як старшого слухати, так. Але стосунки намагаємося ставити таким чином, щоб ми були як друзі. А от таке поняття, як характерник, вони такі існують, чи це більше як перебільшення звичайних лідерських якостей чоловіків, людей? Тобто це більше міфологія? Саме характерство можна розглядати з різних боків. Звісно, навколо нього є така певна міфологізація. От. В першу чергу характерством це є те, що людина розвиває в собі тобто вона працює над собою багато, і вона розвиває ті якості, які для інших людей здаються надможливими, тому що вони просто не досягли цього, не працювали над цим. Тобто це, якби можна сказати, максимальний професіоналізм в певних діях. А можете ще трішки розказати, будь ласка, про методи загартування козаків? Що вони робили? Які вправи, дії, що який режим? Так. Ну, в першу чергу, це був їх спосіб життя, тому що зараз ми якби створили собі тепличні умови, а раніше люди були значно ближче до природи. Люди менше сиділи в закритому приміщенні, от, більше вони були під дією зовнішніх факторів. І, відповідно, живучи ближче до природи, змінювався пори року, змінювалася погода, і людина поступово втягувалась в це. Але, звісно, так як козаки повинні були постійно тренуватись, постійно навколо себе працювати для забезпечення свого життя, то вони тісно були
пов'язані з природою, і таким чином, якби у них було природнє загартування, але все ж і додатково це були і купання, і ну, навіть банальне, до пояса ходили роздягнені продовж максимальної частини року, да, і тіло звикало більше до, і до вітру, і до змін вологості, і холодів. Чи моржували козаки? Ну, я думаю, якби не моржували, то вони б не вижили, тому що тоді моржували всі. Ось так от. Окей, а от що ви в своїй роботі використовуєте із козацьких традицій? Ну, загалом, фактично, вся наша діяльність – це є козацька традиція. Тобто, ну, ми повністю і виховання, і загалом от, рукопаш Спас, він створений на козацькій традиції, от, хоча і є сучасний вид спорту. Але... А якісь нові бойові мистецтва, щось ви включаєте в цю програму? Чи лише козацькі, якісь там от старовинці? Ну, у нас є бойове мистецтво, ми інше включати не можемо. Але ми використовуємо досвід інших бойових мистецтв для того, щоб система була якби жива, для того, щоб вона розвивалася. Для того, щоб, ну, якщо можна законсервуватися, то поступово вона відійде і буде непотрібна. Для того, щоб вона була рухлива, жива. А ось які б поради ви могли б дати людям, які зацікавилися козацькими традиціями, да, і відчули собі, от хочуть розвинути собі от такий бойовий дух, дух козацтва, що їм робити, куди звертатися, куди йти? Ну, якщо вони хочуть, ну, якщо їх цікавить те, чим займаємося ми, вони можуть шукати нас, звертатися до нас, шукати в своєму місті представників. От. Можуть приходити тренуватися, можуть, ну, у нас є навколо самих організацій козацькі громади, де люди, які не тренуються, але їх цікавить це, вони от різні заходи з нами проводять, приходять до нас. Чи існує якийсь фейс-контрол у вас, знаєте, там, щоб вуса були, там, оселедець? Чи потім вже відрощують, коли до вас приходять, тоді вже відрощують? Зазвичай це вже стається трансформація з людиною з часом. З часом, так? Так. Коли вже внутрішнє виходить назовні. А які заходи плануються найближчим часом? Якісь, може, покази оцих бойових мистецтв? Буває таке у вас? Ну, у нас проходять регулярно змагання. Вони показові, так? Ну, я маю на увазі, що вони, ці змагання йдуть ну, публічно. Для публіки, так. Ну, ну, вони відкриті, кожен може прийти, подивитися ці змагання, так. А куди прийти? Ну, перша структура, яка є всеукраїнська, тому у нас є місцеві змагання, тобто кожна федерація місцева у себе проводить змагання, є всеукраїнського характеру змагання. Ось були в лютому, 16 лютого в Дніпрі, Дніпровські пороги, турнір. Зараз 31 березня, 1 квітня буде в Запоріжжі всеукраїнський чемпіонат з українського рукопашу. Ось, ось. Ми таке і хотіли, щоб ось проанонсувати, хто, хто хоче, міг завітати. А підкажіть, що в програмі буде? Там точно будуть змагання з українського рукопашу «Спас». Тобто рукопашний бій? Да. Я ще не знаю, можливо, буде боротьба навхрест і лава на лаву, але ще не знаю точно. Рукопаш Спас точно буде. З Київщини хто туди поїде, яка команда? У нас в Києві є якби, київська команда і фастівська команда. Вони планують їхати. Олексо, дякуємо вам, що завітали до Київського ранку. Знайшли час і взагалі прокинулися рано вранці. Олекса Косенко, президент Київської федерації Спас, був разом з нами.